Перший матч у п'ятницю завершився на користь команди ЗТР «Буревісник». Львівський політехнік програв команді В'ячеслава Дідушенка 23-29. Ми грали вчора, я грую сьогодні. Вчора у нас не все вийшло. Багато було потерь необязательних, незабитих голов. Ребята волновались. Сьогодні ми зробили аналіз цієї гри, внесли корективи. І ребята справились із волненням, і справили свої ошибки, і в защиті, і в нападенні, і результат налицо. Другу гру господарі також почали потужно, відкривши рахунок уже в дебюті гри. Першу 30-хвилинку гості були у ролі наздоганяючих. На перерву команди пішли з рахунком 19-10 на користь запорізько-луганської команди. По скорості, когда мы бежали переход и забивали, тут как бы никаких вопросов нет. Немножко были погрешности в защите, которые не хотелось бы. Но, в конце концов, мы их исправили. И ребята показали результат, то, что от них требовалось. Після настанови тренера львівська команда одразу пішла у наступ, та це не врятувало ситуацію. Підопічні В'ячеслава Дідушенка продовжували атакувати ворота суперника, довівши зустріч до логічного завершення з відривом у 17 очок. З рахунком 37-20 ЗТР «Буревісник» святкує перемогу. В перерві об'яснив, говорю, ребята, многим із вас еще года 2-3 назад вы не мечтали, наверное, о том, что 17 лет выйдете в Суперлиге, вы вышли. Это ваш шанс. Пожалуйста, получайте удовольствие. Когда будет в следующий раз, никто же не знает об этом. Вы хотите, играйте сейчас, потому что не надо это откладывать на завтра. Наступну гру чемпіонату України підопічні В'ячеслава Дідушенка проведуть вдома з київським ЦСКА. Львівський політехнік прийматиме в гостях запорізьку команду ЗНТУ ЗАБ. Оксана Сташенко, Сергій Чалий, ТВ5.